Вадим Андрійович Серцев – некорінний миколаєвець, але вже багато років живе тут. Працював енергетиком, після роботи займався садівництвом. Каже, більше уваги озелененню почав приділяти, коли вийшов на пенсію. Я от тут от почав засаджувати двір 80-й рік, 81-й. Перші дерев'я от в сквері, в який ми вийдемо, там такого сквера не було, там було чисте поле. И вот в 82-м году я с балкона увидел, пришел сюда экскаватор «Беларусь» и копает что-то. Я вышел, спросил работники ЖЭКа. Я говорю, а что здесь были, дед? А здесь, говорит, будем деревья сажать. Работники ЖЭКа сказали, ну, заводского ЖЭКа. И я подключился, вместе с ними стал. Далі Вадим Серцев почав самостійно висаджувати дерева в сквері Вітовський. Итого 600 штук я посадив. Дерев где-то около сотні, а остальні кустарник. Это в 21 году. Саджанці Вадим Серцев пророщує у себе на дачі. У мене на дачі бувало где-то 500-600 корней стоять в этих или в бутылках, а павловні вот в этих в 6-литровых канистрах, да? И вот я их привожу и сажаю. И все лето. И таким образом посадочный сезон у меня не там 1,5-2 месяца в году, а начиная с марта и до самого ноября. Поэтому в год у меня проходило до 1000 и больше иногда посадок. Озеленював місто Вадим Серцев до 2021 року. Далі повномасштабна війна. Разом з дружиною виїхав до Одеси. В апрель був, а я на 9-му этаже живу. Ліфти були відключені, ліфти не працювали. В апрелі водопровод не став працювати, розбили. А як мені бути? Ми з жінкою вдвоєм. Мені більше 90 років, їй теж більше 90 років. Як бути? Как быть с водой, как с 9-го этажа спускаться, невозможно. Решили из Николаева пока, как говорят, убежать. До Миколаєва повернувся в червні 2023 року. Вийшов в сквер, батюшки, кустарник весь погиб, засох, деревьев много пропало, а некоторые павловні, от которые сейчас большую так видели, павловні, некоторые сохранились. Я их стал поливать. Ну и кое-где кустарника еще чуть-чуть можно было спасти. И вот занимался поливом июль, август, сентябрь. Катальпи та павловні – найулюбленіші дерева садівника. За словами Серцева, вони швидко ростуть, не алергенні, а також добре пристосовуються до клімату. От коли я провожу бесіди, я задаю вопрос людям, обов'язково задаю. А зачем, от ми сажаємо дерев'я, зачем вони потрібні? И 90, может, 99%, знаете, что называют? Для красоты. Я, да, для красоты, правильно. Я говорю, ну, главное назначение деревьев не это, а сохранять жизнь всего живого на земле. У 2012 році Вадим Серцев став городянином року в спеціальній номінації «Я люблю рідне місто». Цього року Вадиму Андрійовичу виповнюється 94 роки. Говорить, самостійно висаджувати дерева вже не дозволяє здоров'я. Втім, вірить, що його справу продовжить молоде покоління. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.